2 мільярди гривень складатиме обласний бюджет на 2023 рік. Як використають ці кошти? У Озерній діти знімають матеріали про громаду, щоб популяризувати її у соцмережах. Для цього виграли грант на 500 000 гривень. Ялинка з вугілля «Лялька-матір», яка втратила сина на війні, та Різдво у бліндажі. Такі роботи представили діти на різдвяно-новорічній виставці. У Тернополі нагородили кращих атлетів та тренерів року. 2 мільярди гривень складатиме обласний бюджет на 2023 рік. Про це розповів директор обласного департаменту фінансів Степан Скибеляк. Цього року бюджет затвердила обласна військова адміністрація без розгляду сесії. За словами Степана Скибеляка, зробили це відповідно до бюджетного законодавства під час воєнного стану. Якщо наші власні доходи складають 1,1 мільярда гривень, ми запланували, то решта суми – це є трансферти з державного бюджету, тобто різного роду субвенції. Формувався бюджет по інструктивних матеріалах, по рішеннях Кабінету міністрів України, по інструктивних матеріалах Міністерства фінансів України. Скажу так, що мінімальна заробітна плата зростає з 6500 до 6700, ви знаєте, це 2,3%. Ми по всіх галузях бюджетної сфери проіндексували цю заробітну плату на 7%. В обласному бюджеті на наступний рік передбачили на 400 мільйонів гривень менше, ніж у 2022-му, каже Степан Скибеляк. Також не зменшили ми жодної гривні на рівні минулого року затверджені видатки по енергоносіях. І ми вважаємо, що якраз по захищених статтях видатків бюджетна сфера, яка фінансується з обласного бюджету, забезпечена. Єдине, що ми не закладали в бюджет, в зв'язку з тим, що діє на сьогодні 590 постанова, казначейське виконання, де капітальні видатки практично не фінансуються, тому що значний дефіцит. Єдине, що є капітальні видатки, це є субвенція на дороги. Вона в цьому році десь на 200 мільйонів менше, як була, на наступний рік менше, як в цьому році. І теж ви розумієте, з чим це пов'язано. Якщо ми мали 625 мільйонів, то зараз маємо 400. За словами Степана Скибеляка, майже 70% місцевих бюджетів Тернопільщини вже затверджено. Згідно із законом, затвердити місцеві бюджети мають до 25 грудня. Як повідомив голова обласної ради Михайло Головко, бюджет 2023 року обговорювали з депутатськими групами і потреби комунальних закладів врахували. Учасники відеостудії вчаться знімати місцевий ансамбль. Кажуть, хочуть популяризувати свою громаду у соцмережах. Батьківщина – це край, де тепло на душі, де спокійно і затишно серцю. За оператора Володимир Дочич. Він відвідує відеостудію уже тиждень. Каже, сьогодні дізнався, як правильно встановлювати баланс білого, аби кольори у кадрі були природніми, а також будувати композицію. Розповідає, у подальшому хоче також навчитися монтувати відео. Щоб навчився гарно фоткати, відео знімати і монтувати відео також. Трошечки боязко, незвично, якісь нові емоції. Разом із Володею на зйомці 15-річна Тетяна Туринська. Казали багатьом з школи, з 10-11 класів, що організовують таке, як медіа-центр, що там всякі такі тренінги, то все. І зацікавило. Організовує молодіжний простір з відеостудією в Озерній Назаріна Джога. Він показує приміщення, яке їм виділила сільська рада. Каже, воно відремонтоване. Згодом сюди привезуть меблі та обладнання. Він раніше був сесійним залом, де засідали депутати. Але це було вже настільки все старе і совкове, що цього року, попри військовий стан, тут зробили ремонт. Відповідно, ми погодилися з сільською радою, що тут може зустрічатися молодь, збиратися молодь. І ось вже ми очікуємо меблі, столи і крісла, які будуть найближчими днями. І тут має бути дуже красиво. А поки діти займаються у підвалі місцевої школи. Андрій Христинич переглядає відзняте відео. Плануємо трошки змонтувати і поширити по соцмережам Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Техніку дітям придбали за кошти гранту громадської організації «USUP» у співпраці з дитячо-молодіжним фондом ООН «ЮНІСЕФ», каже Назаріна Джога. За його словами, на реалізацію проєкту передбачено 500 000 гривень. За 190 тисяч уже придбали техніку. Хороший ноутбук, крутий, як кажуть, такий. Загалом ми придбали комп'ютер заради монтажу відео, але це самі параметри цього комп'ютера, це, як кажуть, ігровий комп'ютер з потужною відеокартою і 32
і IT-оперативки. Придбали, нам потрібен завжди постійно це принтер, сканер. Само собою, у нас будуть завжди гості, і нам треба пригощати кавою. Очікуємо до кінця тижня, до кінця року має бути ще звукова апаратура, мікрофони, петлички, світло, студійне світло. Крім того, дуже би хотілося придбати ще принтер для друку фотографій на документи, для того, щоб вони могли робити. Тому що в нас в околиці, виявляється, ніхто не робить фотографії на документи. Я би хотів, щоб просто діти не тільки там відео, а вже вчилися заробляти гроші. Операційна директорка громадської організації USUP Анастасія Головченко каже, грант громада отримала під час проєкту «Тримай». Він спрямований на створення молодіжних та громадських просторів. Фінансування можна отримати на будь-яку програмну діяльність, головне – здійснювати молодіжну роботу. Тобто будь-яка громадська організація, яка займається молодіжною політикою та молодіжною роботою і співпрацює з молодіжним центром у своїй громаді, може отримати гроші на свій проєкт соціальної дії. Обов'язково має також бути складова подолання гуманітарної кризи в Україні. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Робота має назву «Різдво у бліндажі». Тут зображено Різдво і також бліндаж наших військових, де Матінка Божа їх оберігає, захищає, а вони захищають всю Україну. Це одна з робіт на виставці у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Виставку до різдвяно-новорічних свят тут проводять більше 30 років поспіль. Цьогорічна відрізняється тематикою війни, каже заступниця директора з виховної роботи Надія Сворінь. Ви бачите ляльку, яка має темний одяг. Це спідниця темного кольору, хустка також, і вона відображає сум і біль сьогодення всіх матерів, які втратили своїх синів на цій страшній війні. Новий рік заглядає в окопи, і тут, ви бачите, робота дуже цікава, тому що вони представили цю роботу, щоб показати, як наші захисники України можуть собі в окопах прикрасити свої окопи до Нового року, до Різдва. Тут є і окопна свічка, і калина. Одна з частин виставки присвячена новорічним ялинковим композиціям. Щоб не нищити зелені насадження, а використавши лише кілька гілочок ялинки, створити прекрасну композицію, прекрасну роботу, творчу роботу з учнями, вихованцями, дітьми, щоб прикрасити свою оселю в новорічні різдвяні свята. Також Надія Сворінь показує ялинку з вугілля, її зробили діти з-під гайців. Загалом на виставці представили понад 200 робіт, вона триватиме до кінця січня наступного року. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль. П'ятирічний Ярослав Тимофієв читає вірш, який присвятив батькові. Каже, він захищає Україну на передовій. Я тримаю у руці кольорові олівці, хоч я намарувати кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і Діброві, і Веселку, і Калину, Чорноморе і Дунай. Все це нас Україна, наш чудовий рідний край. Я хочу, щоб війна поскоріше закінчилась, і мій татко вернувся додому. Сестри Анастасія та Кароліна Підставні розповідають, підготували для різдвяних зустрічей пісню про зиму. Її вивчали разом зі студентками коледжу імені Соломії Крушельницької. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Для учасників різдвяних зустрічей танцювала 9-річна Арина Золотько. Вона – учасниця всеукраїнських змагань танцюристів. Також учасники різдвяних зустрічей подивилися мультфільм, присвячений Збройним силам України. Його з допомогою конструктора створив 10-річний Максим Шинкаренко. Хлопець каже, озвучує мультики також сам. Я знаходжу в інтернеті різні звуки і вставляю їх в мультики.
Дуже класна програма, там по кадрам можна робити мультики і настроювати FPS. Ну, це як швидкість просмотрів кадрів. Про мету проєкту розповіла координаторка Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць. Маріупольські діти, вони, ну, ми вважаємо, що особливі. Вони співають, танцюють, створюють мультфільми, вони складають вірші, вони дивовижні. Тому що підтримати нашу талановиту молодь, сьогодні ми зустрілися на цих різдвяних зустрічах. Ми хочемо, щоб кожна дитинка відчула турботу, любов, заботу, щоб кожен знав, що попереду будуть багато гарних моментів. У подарунок діти отримали символічні новорічні ялинки, виготовлені руками майстрині з Маріуполя Світлани Ізупової. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 6 кращих легкоатлетів і 6 тренерів області нагородили за спортивні досягнення цього року, розповів голова обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак. У номінації «Краща легкоатлетка серед юніорів» нагороду отримала Тетяна Когут. Вона виступає на дистанції 3 кілометри з перешкодами. Це рік для мене досить успішним, адже я виконала норматив майстра спорту України і стала учасницею чемпіонату світу серед юніорів, а також чемпіонату Європи з кросу. У номінації «Кращий легкоатлет серед юніорів» нагороду отримав Олексій Навроцький. За цей рік я встановив власний особистий рекорд, став чемпіоном Тернопільської області та став призером чемпіонату України. Це ж штовхання ядра серед юнаків. На рахунок готування цей рік був непростий, адже він нанесла свої корективи, проте знаходив час та можливості для тренувань. Інколи тренувався в селі, на дачі. Виходив з ситуації. В заліку тренерів області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл найбільше балів отримала Ольга Стефанишин. Її спортсмени цього року отримали найбільше нагород на змаганнях. Вони своїми результатами, своїми виступами займали на чемпіонат України 2-3 місце. Зараз в мене 7 дітей, які виступають стабільно на чемпіонатах України. І вони виступають по вищій другому дорослому розряді. Це діти до 14 років. Вони ще невеличкі, але в них велика перспектива. Президент обласної федерації легкої атлетики Валерій Єднак розповів, у порівнянні з попередніми роками кількість змагань зменшилась через війну. Чемпіонати України не проводились, перші провелись аж в серпні. Тому, якщо порівняти з попереднім, здобутки дещо менші. Якщо ми традиційно завойовували порядка 40-50 медалей на всеукраїнських змаганнях різного гатунку, всіх категоріях, то цього року тільки 14. Але крім того, в нас ще є здобутки на міжнародній арені. В нас двоє учасників, це Тетяна Когут і Наталія Стрибкова, були учасниками чемпіонату світу і чемпіонату Європи в своїх вікових категоріях. Крім того, Наталія Стрибкова встановила рекорд України з бігу на 3000 метрів з перешкодами і брала участь у фіналі брилянтової ліги, що теж вважається високим спортивним досягненням, тому що там беруть тільки обрані спортсмени, це не так просто туди попасти. Це завдяки тренерам, які фінанси, мотивація і так далі. Дехто був за кордоном і в дистанційному, тренер тут, по дистанції. Ну, звичайно, якість тренування дещо нижча, але тим не менше процес тривав. Тарас Бурак, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль. Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла – свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон, тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провищих дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт. Thank you.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.